Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. Емоції, хвилювання, мандраж. Але мені б хотілося б, щоб ці емоції мені не завадили показати те, яка я є, свій талант. Я на голосі країни, тому що я хочу заявити про себе. Я хочу вийти зі своєї зони комфорту. Мене звати Юля Штоля, і мені 28 років. Я з Умані, і сьогодні я хочу вам показати, як звучить Черкащина. Місто Умань, Черкаська область. Я співаю у ресторані «Застава». Він знаходиться в Умані, але він знаходиться на трасі. Я працюю там вже десь біля 3 років. Коли виступають якісь різні зірки, можна подивитися, як вони працюють, подивитися на їх команду. У нас була Дорофеєва, Настя Кам'янських, Артем Пивоваров. Я дуже люблю свою роботу, але хочеться розвиватися, хочеться робити кроки назустріч до своєї мрії. Чиє крісло буде Юля розвертати, ви знаєте? Ну, я знаю, я не скажу. Ну, кажіть! Я готова і йти підкорювати тренерів. І робити все можливе, на що я здатна, і йти до своєї цілі. Поїхали. Очікувано, що всі 4 повернуться. Я просто чекав, коли вони це зроблять. Здравствуйте, як вас звуть? Мене звати Юля, мені 28 років. Я з міста Умань, я співаю в ресторані «Застава». Знаємо, «Застава», хороші по дорозі, вкусні там. А які пісні більше зараз замовляють? Залежить від публіки. Публіка достатньо різна, і буває від шансону, і до популярних ваші пісні також замовляють. А «Потап і Настю» співаєте? Так. А як же? Це не вмираючий репертуар. До речі, завжди мріяла побувати в ролі Насті. Так? Ну, давайте. Якщо «Потап» не пройде. Давайте! Давайте!
все-таки, да? Слышишь, ну может сразу уже выберем меня тренером, мы споем уже как бы как подарок. Почекай это трошечки. Мне вообще ей говорить не надо, давай. Я молчу, добрый. Какую? На районе. У нас на районе 28. То есть тебе было когда? Тебе было лет 14, когда она вышла, да, наверное? Я понимаю, какое влияние оказал на поколение. Лёшечка, нам всем было по 14, когда она вышла. И то... Вокалистов даже в трёхкопеечной песне выдавить из себя. Молодец. Спасибо. Спасибо, что вы со мной спели. Во-первых, ты мне немножко сделала приятно, потому что когда-нибудь мы еще вернемся в оригинальном составе дуэта, но это будет чуть попозже, расскажу после того, как ты выберешь тренера. Спасибо, thank you. Жалко одно, что Надя Дорофеева к тебе не повернулась. Жалко, она не пришла сегодня. Не было Наді. Ні, Надя була, і я повернулася, коли почула внизу такий ваш крутий тембр, і хрип мені сподобався. Мені здається, що з вами можна цікаво попрацювати над репертуаром, над образами, над потужним виступом на голосі. Я вас запрошую. Дякую. Юля, я думаю, що вам пора з ресторану переходити на велику сцену, якої ви достойні. І дякую. Я думаю, що я можу допомогти вам знати, як це зробити. Дякую. Ти знаєш, я теж співала в ресторані, і тому я думаю, що нам буде про що поспівати в моїй команді. Нам з тобою дуже буде легко, тому що я чую по твоєму діапазону, по твоєму володінню голосу, що з тобою можна буде зробити багато класної музики. Ну, а я хотів би тобі запропонувати вступити до команди «Потапа», там, де ми можемо працювати, і бачу різноманіття твоїх кольорів вокальних. Дякую вам всім. Насправді дуже складний вибір. Я всіх вас по окремості, вашу творчість люблю, слухаю нас музику. Нас у всіх місці не включиш одновременно, да. Ну, можливо, в майбутньому у вас буде така колаборація. Може, Дорофєєва з Вакарчуком одновременно? Ні, хоча ні. Що ж таке? Я обираю Потапа. Конечно. Конец твой. Мы уже с тобой приломили хлеб сцену, умничка. Голос – забава. Иди дома, это застава. Фантастичный, классный вокал. Побратимо, витаю вас всех, кто підтримує, готовится. И мене. Классно. Привет. Ну, все вышло, все вышло. Класнюча дівчина, жива. Ти хотіла запитати, коли повернеться дует Потап і Настя? Коли повернеться дует Потап і Настя? Ти знаєш, чому ми зупинилися? Чому? Ми просто в своєму жанрі, в своєму, якому ми виступаємо. Вже все зробили. Ми просто ще й все виграли. І ми, знаєте, для того, щоб розвиватися музично, вирішили, що ми не закриємо дует, а ми повернемось тоді, коли в нас буде вже ця енергія, коли ми захочемо повернутися. Це у років 60? Я думаю, що 63, але я буду виглядати на 57. Ти почуєш найкращих серед найкращих. Наймасштабніший музичний проєкт країни ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «Київстар-ТВ». Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу «1+1» та на «Київстар-ТВ».